Сьогодні я в Хмельницькій області і хочу подивитися тут одну з найнереальніших споруд в Україні, яка дотягнула до наших часів. Історики казали, що колись цей палац порівнювали з французьким Версалем. Ну, це дуже круте порівняння насправді. Можливо, воно трохи перебільшене, можливо, це взагалі неправда, але один достеменний факт про цей палац відомий. Приблизно 1750-ті роки в цей палац привезли статуї авторства Мікеланджело. І дозволити собі купити такі статуї і встановити їх в себе в будинку могла тільки дуже заможня і дуже впливова людина. І дуже неординарна людина. Хто це був? Зараз ми з вами дізнаємось. Взагалі в Ізяславі є кілька дуже незвичайних об'єктів, які нагадують про поважний вік цього міста. По-перше, тут знаходиться костел 1599 року. Його розмах і велич вражає, таких будівель мало в Україні, але стан пам'ятки жахливий. По-друге, тут є монастир ордену Бернардинів, але в ньому облаштована, ніколи не повірите, в'язниця, яка працює, до речі, і сьогодні. Ми заїхали у володіння князів Сангушків. Всіма цими землями навколо колись володів цей давній українсько-литовський рід. Якщо пам'ятаєте зі школи, Сангушки тягнуть свою історію ще з часів Великого князівства Литовського. А в добу Речі Посполитої вони також були дуже впливовими, обіймали велику кількість державних посад при королівському дворі. Їхні резиденції були і в Кракові, і в Варшаві, і в Тарнові. І звісно, що вони мали великі угіддя на території сучасної України. Якщо перевести все це в цифри, мова йде про приблизно 112 тисяч гектарів лише на Волині. Територія просто фантастична. Але звісно, що всі ці землі були просто землями, де в них були розташовані якісь підприємства, були їхні містечка. Нічого такого супер особливого тут не було. Аж до одного дня, поки сюди не приїхала жінка на ім'я Барбара. Вона була молодою нареченою князя Павла Сангушка, причому молодою в буквальному розумінні слова. Їй було 17, а йому 55. Різниця в 38 років не завадила їм мати 6 спільних дітей, для яких Барбара і почала розбудовувати нові палаци у цій місцині. Свій найбільший палац Барбара вирішує збудувати для свого наймолодшого сина. Не знаю, можливо, любили його найбільше. І досі загадка, чому вона обирає для будівництва саме це місце. Місцеві кажуть, що справа у тому, що оце місце, де ми зараз їдемо, воно розташовано на пагорбі, і звідси відкривається просто фантастичний вид на інший берег річки. Колись, ще з часів середньовіччя, тут стояв старий замок. І Барбара наказує добудувати свій новий палац просто впритул до цього замку. Єдина умова – він має бути в 10 разів більший за той старий палац. Вау! Оце будівля, подивіться, я багато разів бачив на фотографіях і на відео, але коли дивишся власними очима, це просто абсолютно інша картинка. Який велетень, ви бачите? До сьогодні ця будівля – одна з наймонументальніших у Східній Європі. Звісно, що стан цього палацу жахливий, лишився тільки скелет фактично. Він просто вражає. Давайте ми зараз подивимось, який вигляд цей палац мав 250 років тому, тоді, коли, власне, він і був збудований. Це 1772 рік. Палац щойно добудували. Ви бачите відтворену модель цієї неймовірної споруди у первісному вигляді. Найбільше, що вражає в історії палацу, що про нього дуже мало інформації. Є лише кілька фактів, які можна вважати достовірними. Будівництво палацу тривало 15 років. Це був серйозний довгобуд. Барбара дуже переймалася спорудою, влазила у процес проєктування, через що деякі архітектори не витримували і залишали об'єкт. Затримки тривали, поки на будівельному майданчику не з'явився Якуб Фонтана, придворний архітектор польського короля.
Він був дуже досвідченим, особливо у справі помпезності, і знав, як поводитись з вибагливими аристократами. Фонтано створив одну дуже цікаву річ, яка стала родзинкою палацу. І поговорити про неї я домовився з директором комплексу Віктором Кучеруком. Віктор, добрий день. Доброго дня, раді бачити вас на Ізяславі. Я вас радий бачити. Дякую, що знайшли час. Зараз ми з вами заходимо до в'їзної брами, але це не просто була брама. Коли ми її перетинали, ми входили в дворик, який був огороджений арками. Ага. В ті часи арки були не замуровані. І от можна уявити, коли входив сюди, це було легкість, перш за все. Ага. Це такі, знаєте, як в Венеції. Так, він не був перекритий. Ага. Дворик з арками, не перекритий дахом, це модне віяння в архітектурі Італії та Іспанії, яке привніс до нас Якоб Фонтана, архітектор з італійським корінням. Такі дворики називають патіо, і свого часу вони були дуже популярні серед європейської аристократії. Ну, от цей дворик в'їзний, а яке його практичне пристосування? Якщо навіть була непогода чи дощ, можна було заїхати там, де вкрита частина галереї, можна було вийти з тої самої карети і пройти як в сам палац, так і в Новозаславський замок. За задумом архітектора, окрім суто декоративної функції, дворик мав і практичне застосування. Він був ніби містком між минулим і сучасним, між старим замком і новим палацом. По цим наземним ходам, які примикають до дворика, можна було комфортно переміщатися в будь-яку погоду між двома будівлями. Для облаштування нового палацу використовували найдорожчі матеріали. Елементи декору звозили з інших країн, і все це коштувало колосальних витрат, але не зупиняло Барбару. Коли будівництво палацу нарешті завершилося, зацінити його масштаб найкраще можна було з іншого берега ріки. З цього ракурсу палацовий комплекс в Ізяславі замалював відомий пейзажист Наполеон Орда. Коли палац був добудований, чутки про нього доходять до самого короля. Це був 1781 рік, і він, король, проїжджав тут повз і не міг не заїхати, не подивитися на це чудо. Звісно, що власник цього маєтку, син Барбари, Янош, влаштовує на його честь дуже пишний прийом. І ось королівська карета зупиняється перед цим входом, відкриваються величезні дерев'яні двері, і король Польщі заходить в цей палац і бачить просто неймовірну річ. Він бачить, що інтер'єри цієї споруди насправді крутіші за ті, що він має в своїй власній королівській резиденції. Він починає йти, підніматися по цих сходах і роздивлятися дорогезні гобелени. Це така тканина, фактично килим. Ці килими вони покривали всі стіни, починаючи від підлоги і до самої стелі. Там на стелі величезний скляний купол, і світло тут озаряло все навколо. Він піднімається далі, бачить вази, бачить японську і китайську порцеляну. А це не просто порцеляна, це порцеляна, яку потрібно було в ті роки чекати величезну купу часу, тому що ти замовляєш, потім, поки вона прийде морем, все це дуже і дуже дорого. І найголовніше, коли він піднімається туди, на саму гору, в спеціальних нішах, він бачить статуї Мікеланджело. Нині світ знає про існування 57 робіт Мікеланджело. 10 з них втрачено. Можливо, серед втрачених і є ті самі скульптури, які знаходилися у власності сангушків. Важко уявити, що шедеври митця такого рівня були у невеличкому містечку на Хмельниччині. Сьогодні лише кілька музеїв у світі можуть похвалитися тим, що мають серед числа експонатів роботи Мікеланджело. Відповідно, і їх вартість оцінюється сотнями мільйонів доларів. Ще король побачив всередині скульптури венеційського майстра Антоніо Канови. Його роботами прикрашений французький Лувр. Найдорожчими експонатами в палаці Барбари були картини Рубенса. Все у цьому палаці мало вразити гостей, і культурний шок, який вони отримували, приносив шалене задоволення Барбарі. І коли думаєш про це, просто не вкладається в голові, чому таку прекрасну пам'ятку не вдалося зберегти. Боже, це просто якісь джунглі. До речі, дивіться, ця кімната, те, що від неї лишилося, бачите, на горі? Оце жовтий і білий на стінах. Це насправді
залишки, оригінальні залишки венеціанської штукатурки. Тією венеціанською штукатуркою тут були оздоблені більше стін. Ну, так тоді було заведено, і всі такі багаті будинки були облаштовані тією венеціанською штукатуркою. І насправді багато кого не здивуєш. Але коли король ходив тут по цьому палацу, він помітив іншу дуже цікаву річ. Стіни в деяких кімнатах були оздоблені кольоровим папером. Він такого ніколи не бачив і, звісно, запитав, що це за кольоровий папір. Йому сказали, що це новий вид такого оздоблення інтер'єрів, декор, він щойно з'явився. Це насправді були шпалери. Вони дійсно тільки з'явилися, і можливо, що цей палац в Ізяславі був першим місцем в Європі, де ці шпалери застосували для того, щоб прикрасити інтер'єр. Така класна історія. Непрості часи для сангушків настають наприкінці XVIII століття. Річ Посполита, держава, якій вони були зобов'язані своїм багатством та впливом, припиняє своє існування. А ці землі відходять Російській імперії. Барбара померла за 2 роки до того і не побачила випробувань, які чекали на палац та її родину у майбутньому. Розквіт, золота доба роду сангушків був при польській короні. Відповідно, коли на ці території прийшли росіяни, сангушки їх не сприйняли. Вони навіть підтримували антиросійські повстання на цих територіях. Ну і в свою чергу російська влада також не любила сангушків і вважали їх ворожими агентами. В мене є лист російського генерал-губернатора щодо останнього представника роду сангушків, який жив в цьому палаці. Цей лист про князя Романа Дум'яна Сангушка. І от що російський генерал-губернатор пише про нього своєму керівництву. Уряд, на мою думку, має незаперечне право позбавити князя Сангушка і його спадкоємців нагоди володіти землями на території Росії. Звертаю увагу на велике враження, яке справить на весь Південний Захід перехід цього багатства, цього палацу, у власність росіян. З гнізда революції, яким він є, маєток перетвориться на твердиню російської сторони. Власне, так і сталося. Росіяни змушують Романа Сангушка продати цей палац за безцінь. І вони перетворюють його на твердиню російської сторони. Тут з'являються солдатські казарми. І що цікаво, що ці солдатські казарми проіснували тут не тільки за часів Російської імперії, а потім і в радянську добу, аж до часів нашої незалежності. Бачите, тут і досі можна побачити, як вони переобладнали це приміщення. Оце була солдатська кухня. Тут готували їсти, і ці ванночки, вони були для того, щоб мити тут овочі, фрукти і якісь інші продукти. Після революції і приходу радянської влади застосування палацу сангушків не змінилося. До кінця 80-х тут розташовувалася військова частина з усіма наслідками для самої споруди. Сьогодні від величезного палацу, подивитися на який їхав сам король, залишився лише скелет. Звісно, що історія Романа Сангушка на цьому не закінчується. Він віддав свій палац росіянам, а сам переїхав в іншу фамільну резиденцію поменше. Вона знаходиться в маленькому містечку Славути. І зараз ми їдемо саме туди, щоб подивитися, що залишилося там. Палац в Славуті був набагато менший за Ізяславський. Є кілька фотографій, на яких можна побачити, який вигляд він мав. На світлинах видно і власника, самого Романа Сангушка. Після від'їзду з Ізяслава він оточив себе охороною. Ці люди, що охороняють в'їзну браму, вишколений спецзагін інгушів, які володіли особливою технікою рукопашного бою. Всі ці заходи з охорони не змогли врятувати князя від трагедії. А тут трапилась справжня трагедія. У мене є фотографія, яка була зроблена 100 років тому, і на ній зафіксоване мертве, понівечене тіло князя. Його вбили і вбили жахливо, а самого палацу більше не існує. На місці, де ще 100 років тому стояв палац, сьогодні просто ліс. Але за допомогою моделювання ми відтворили вигляд цієї споруди. В ній Роман Сангушко жив зі своєю дружиною та 2 названими доньками.
В 17-му році в Росії почалася революція. До влади прийшли більшовики. Хвиля народовладдя ще не докотилася до Славути, але Сангушко розумів, що нічого доброго вона не принесе. Що було далі? Про всяк випадок Роман Сангушко відправляє всі свої найцінніші речі до Польщі, там у нього рідня, але сам він їхати не хоче, тому що, знаєте, це відчуття рідної домівки. Це його земля, він тут виріс і нікуди він їхати не хотів. І це насправді було його фатальною помилкою. Одного дня до цього саду увірвалися російські солдати. Цей сад також на кшталт сімейної реліквії, тому що його висаджувала ще його прабабця Барбара, та, яка збудувала цей палац і збудувала палац в Ізяславі. І ось ці російські солдати, накачані більшовицькою пропагандою, для них сама постать князівська, титул князівський перестав бути сакральним. І тому вони спокійно сюди увірвалися і почали рубати і пиляти ось ці дерева просто на дрова. Князя Романа Сангушка, звісно, це дуже розізлило. Він вийшов, щоб їх зупинити, а це, в свою чергу, ще більше розізлило цих солдат. Вони дістали багнети і просто закололи князя тут, в цьому саду. Після цього його тіло прив'язали до коня і возили по цьому місту, щоб показати людям, що дивіться, ці князі для нас більше нічого не значать. І після викинули князя Романа Сангушко, його тіло тут на лавці, і так з'явилася ця фотографія, яку ми показували. Що було далі з самим палацем? Після того сюди увірвалися звичайні люди, які жили навколо, почали грабувати цю будівлю, підпалили її, а через кілька років, коли вже тут повноцінно була радянська влада, споруду розбирають на цеглини. І все, що сьогодні лишилося від палацу князя Романа Сангушка, це оцей кам'яний мур, який колись стояв по колу цього прекрасного дивовижного саду. Історія Сангушків і досі увіяна купою таємниць. Найголовніша загадка – куди зникли незлічені скарби цієї родини. Шедеври мистецтва, картини Рубенса, статуї Мікеланджело. Дивно, але сьогодні дещо з колекції Сангушків з'являється в дуже несподіваних місцях. Наприклад, знамениті гобелени опинилися в Бразильському музеї і визнані там національним надбанням. Килим з палацу в Ізяславі сьогодні зберігається в Японії, і дуже багато реліквій опинилися в російському Ермітажі. Деякі речі, які були сакральною цінністю для родини Сангушків, і досі знаходять на горищах у місцевих. Наприклад, ось ця ікона святого Стефана. На ній і досі 50 отворів від куль. Ікону в 17-му році розстріляли російські солдати та викинули в болото. Її знайшла місцева мешканка і до часів незалежності ховала на горищі. Тепер вона зберігається в музеї міста Острог. Так само, як ця ікона, в радянську добу була захована вся інформація про родину Сангушків. 70 років про них майже нічого не писали, не згадували, взагалі їх ніби не існувало. Але зараз, разом з артефактами, ця історія повертається. І звісно, що цей процес дуже сильно залежить від того, наскільки ми самі цікавимось своєю історією. Обов'язково приїжджайте в Славуту, в Ізяслів, побачите все на власні очі. Я впевнений, що ви будете вражені цією неймовірною історією. Па-па!